Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Мікроавтобус почав движення. По-моєму, на жовтий світ. Я посилив. Потім я посмотрел на світофор. Загорівся зелений. Я виїжджав вже на Сумську. Розрішаючий сигнал світофор. Продовжується розгляд справи по кривавій автотрощі на Сумській. Один із обвинувачених вперше дав свої пояснення суду та визнав цивільні позови родин потерпілих. Ось ця біла машина виїжджала від Макдональдса. І не дождалась, поки буде свободне місце для того, щоб їй приїхати. Ну, він їхав на своє нещастя, вона в нього врізалась. Чи винна погода в чисельних дорожньо-транспортних пригодах? Дві потрійні ДТП сталися у місті та на кільцевій дорозі. Безобразие. За місяць можна було б уже щось зробити. А ми сидимо, і больні люди сидять, нуждаються в гарячій воді. А її нет, і неізвісно, коли буде. Справжнє випробування – відсутність гарячої води в оселях. Коли нарешті ХТС планує закінчити ремонти у всіх районах міста? Тепер детальніше. Я не визнаю свою юридичну провину в цій страшній аварії. Я винуватий як людина. Геннадій Дронов вперше з моменту зіткнення на Сумській, Лексусу та Фольксвагена Туарег дав свої пояснення суду. Обвинувачений просив вибачення у всіх потерпілих та померлих в страшній автотрощі. Визнав цивільні позови родин потерпілих, але зізнався, що в нього немає грошей. Однак сам момент зіткнення Дронов вже не пам'ятає. Подробиці з зали суду у Наталі Білокудрі. Геннадій Дронов майже рік не говорив ані слова з приводу обставин трагедії, яка сталася на Сумській 18 жовтня 2017 року. Сьогодні свої пояснення він розпочав із вибачення. Сказав, що розуміє, що його слова не повернуть близьких в родини, але він щиро просить його пробачити. При цьому він заявив, що визнає себе винним морально, але не юридично. Кожен свій день життя я сопереживаю на случившемся місці з вами. Не було ні одного дня, щоб я не думав о случившемся. І не сочувствовав тот факт, що я не признаю своєї юридичної вини в цій страшній трагедії, не може восприйматися як отягощаюче обстоятельство. Ведь я зараз в цьому производстві олицетворяю каждого водителя. Который проезжал и проезжает тут перекресток. Про обставини ДТП Дронов розповів, що рухався зі швидкістю 40 км на годину. Не гальмував, почав рух на жовтий, але не впевнений. І «Лексус» був далеко від нього. Звуковий сигнал, який подавав начебто автомобіль Зайцевою, Дронов теж не чув. Не були видні фари, як потім оказалося автомобіля «Лексус». Они были очень далеко. Когда я его увидел, и никакой опасности для моего движения на тот момент не представлял. Микроавтобус начал движение, по-моему, на желтый свет. Я посмотрел его. Потом я посмотрел на светофор. Загорелся зеленый. Я выезжал уже на Сумскую, разрешающий сигнал светофор. Допит тривав півтори години. На всі уточнюючі запитання обвинувача та адвокатів Зайцевої Дронов відповідав ухильно, посилався на свідчення, дані під час слідства, або не відповідав зовсім. На запитання представника потерпілих Дмитра Марцоня, чи визнає він цивільні позови, обвинувачений спочатку відповів ні, але після розтлумачення свого адвоката погодився і позови визнав. За словами адвоката Сергія Перепелиці, його клієнт буде намагатися виплатити компенсації, але грошей в нього немає. Наскільки він може, займається так компенсацією, але допомогти йому може тільки його мама, яка є пенсіонером. І все, більше, ну і у нього ще є розбитий автомобіль. Більше нічого немає. Тому, розумієте, він же не буде вчиняти новий злочин для того, щоб якимось чином знайти ці кошти. На засіданні була присутня Людмила Фабріс, яка втратила в страшній аварії доньку та онуку. Вона запитала у Дронова, чому він не зміг попередити аварію, маючи такий великий стаж водіння і життєвий досвід. Якби ви зупинилися, зберігли ці 5 секунд каких-то.
Может быть, мы здесь не сидели бы. Вы об этом чисто по-человечески не думали? Вот ответьте мне, и были бы мои дочь и внучка живы, а Зайцева бы пролетела. О ней речи нет. Но вы, убеленные уже мудростью, сединами. Если б я мог, я б именно так бы поступить. За словами обвинувачення, пояснення Дронова ніяк не відрізняються від тих, що він надавав під час слідства. Тому його промова не вплине на обвинувачення, яке йому висунуто. Він порушив такі ж правила дорожнього руху, як і Зайцева, а саме проїзд перехрестя на заборонений сигнал світлофору. Наступне засідання вже за тиждень. Сторони готуються подавати підсумкові клопотання перед дебатами. Наталя Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Дві потрійні дорожньо-транспортні пригоди сьогодні сталися у місті та на кільцевій дорозі. Однак свідки припускають – все через погоду, а інші називають більш конкретних винуватців. Подробиці дивіться у наступному репортажі. Аварія на вулиці Академіка Павлова неподалік від торгівельно-розважального центру «Французький бульвар» сталася сьогодні вранці приблизно о 10-й годині. Це дехто з очевидців припускає, причиною зіткнення могла стати погода. І дійсно сьогоднішній дощовий та похмурий ранок став багатим на дорожньо-транспортні пригоди. Ось одна з них зіткнулася, одразу три автівки. Дорогу не поділили ВАЗ, «Шевролет Лачеті» та «Кія». Унаслідок пригоди постраждав водій ВАЗу. На місце аварії приїхала його матір. Жінка каже, її син близько 15 років за кермом, і те, що сталося, її приголомшило. У сина ушибленої клітки. Зараз в лікарні? Так. Розмовляли з ним, як він себе почуває? Ну, болить грудна клітка. Ось ця біла машина виїжджала від Макдональдса. І не дождалась, поки буде свободне місце для того, щоб їй приїхати. Ну, він їхав на своє нещастя, вона в нього врізалась. Михайло прибув на місце вже після того, як все трапилося, і бачив лише наслідки. Втім, чоловік переконаний, винуватиця пригоди водійка Кія. Кія винувата, вона не уступила дорогу шестерці. Кія вилетіла, шестерка її вдарила, вона залетіла сюди. Спішила на похорона. Так що так ото. Я не знаю, я приїхав вже, машина пострадавша. Поспілкуватися з жінкою, яка перебувала за кермом Кія, не вдалося. Від будь-яких коментарів вона відмовилася та пересіла у іншу автівку. Для оформлення ДТП та встановлення всіх обставин на місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Ще одне зіткнення сталося на кільцевій дорозі в районі Олексіївки. Зіткнулися автомобіль Mitsubishi Lancer, Audi та ВАЗ. Внаслідок пригоди ушпиталили двох жінок, пасажирок ВАЗу. Наразі стан постраждалих медики оцінюють як задовільний. На місці зіткнення працювала слідчо-оперативна група. Інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Всі обставини встановлюються. Світлана Гіченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Ну, ми гріємо воду, але це, звісно, жахливо. Для того, щоб покупатися всій сім'ї, це неможливо. Кілька місяців поспіль без гарячої води. У харківських теплових мережах годують обіцянками, але рахунки відправляти не забувають. Хотіла пройти тестування, оскільки по своїй спеціальності я працювала достатньо довго і, мабуть, ісчерпала себе, що я інженер-математик по спеціальності, от, проработала 7 років, хочу спробувати себе в чому-то новому. Відбір кандидатів за допомогою автоматизованої системи. У Харкові розпочато тестування претендентів до прикордонних підрозділів у рамках проєкту «Нове обличчя кордону». Наразі назріла необхідність розділити жорстоке поводження з тваринами і наслідки від цього поводження в залежності від ступеня тілесних ушкоджень, так як це і передбачає Кримінальний кодекс щодо людей. Чому ж водери залишаються непокараними, коли закон України передбачає позбавлення волі за жорстоке поводження з тваринами? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд.
З настанням холодів відсутність гарячої води в оселі – справжні випробування. Харків'яни скаржаться, що теплові мережі годують їх обіцянками, і деякі будинки потерпають без гарячої води місяцями. Коли ж ХТС планує закінчити ремонти у всіх районах міста, дивіться в сюжеті Аліни Тюхай. Одна 8-літрова каструля на тиждень – стільки дозволяє собі нагріти Людмила, аби більш-менш нормально скупатися. Каже, рахунки за газ приходять космічні, тож період відключення гарячої води доводиться економити і навіть мити посуд лише холодною. У будинку по вулиці Кібальчича, 21, де мешкає жінка, гарячої води немає вже близько місяця. У мене 3 чоловіка. І такі суми плачу, що просто невозможно. Много я не нагрію. Каструльку в неділю. Безобразие. За місяць можна було б вже щось зробити. А ми сидимо, і больні люди сидять, нуждаються в гарячій воді. А її немає, і неізвісно, коли буде. Обіцяли з 1-го числа, 1-е вже пройшло, а тепер не знаю. На Новобуварському районі по вулиці Кібальчича без гарячої води 3 будинки. А все через несправний гарячоводний насос на котельні, розповідає Любов. Жив, мабуть, з місяць. Якщо не, я навіть не пам'ятаю, коли її відключили. Сказали, котельня це сама прорвала, погорела, як його, ну, у них насос. Насос. І до сих пор не можуть зробити. А ось Ірина мешкає в одному з будинків по вулиці Військовій. За словами жінки, гарячої води в їхньому будинку немає з травня. Той час, коли на сайті харківських теплових мереж пишуть, що вода в цьому будинку відключена вимушено з 1 жовтня та з'явиться вже сьогодні ввечері. А все через дефект на магістральних мережах Слобідської філії. Жінка бідкається, мешканці будинку потерпають без гарячої води, особливо з настанням холодів. Плохо, звісно, якщо маленький дитина, особливо, дуже плохо. Ну, ми гріємо воду, але це, звісно, ужасно. Для того, щоб покупатися всією сім'єю, це невозможно. Можно. Как мы справляемся? Плохо справляемся, стирать нужно тоже, подстирывать что-то. Втім, в той час, як мешканці Харкова подекуди вже третій місяць потерпають без гарячої води, теплові мережі повідомили, що наразі лише збирають інформацію та обіцяють розповісти про те, коли ж таки вона з'явиться скрізь пізніше. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство «Телевидение новості». Відтепер відбір майбутніх вартових кордону відбувається за допомогою автоматизованої системи. Нове обличчя кордону – проєкт, який є частиною реформування прикордонних підрозділів. Сьогодні у Харкові розпочато тестування претендентів. Світлана приїхала до харківського прикордонного загону зрання. Дівчина трохи нервується, адже відсьогодні для неї розпочався відбір майбутніх вартових кордону. Задля омріяної роботи в оновлених підрозділах прикордонників харківського загону за програмою «Нове обличчя кордону» вона має показати високий рівень психічної стійкості, а також знання англійської мови. Рішила перейти тестування, оскільки по своей специальности я работала достаточно долго и, наверное, исчерпала себя, что ли. Я инженер-математик по специальности, вот, проработала 7 лет, хочется попробовать себя в чем-то новом. Нове обличчя кордону – проєкт, який є частиною реформування прикордонних підрозділів. Відтепер відбір майбутніх вартових відбувається за допомогою автоматизованої системи. Організатори підкреслили, програма повністю виключає фактор людського втручання, адже тести перевірятиме комп'ютер. Нові прикордонники будуть відібрані за допомогою рейтинга, який визначатиме теж машина. Наразі у Харкові мають знайти близько 100 майбутніх вартових кордону. Претендентів на ці місця понад 300. Тестування триватиме 5 днів. Претенденти розділені на групи по 20 учасників. За день тести здають 3 таких групи. Вимога до кандидатів як особисте бажання проходити військову службу в прикордонній службі, також знання англійської мови, психологічна стабільність, здоровий фізичний стан, відсутність судимостей. Після того, як претенденти здадуть тести, усіх, хто їх пройде, чекатиме медкомісія та фізичні випробовування. Всі перевірки триватимуть місяць. Після цього усі, хто залишився, відправляться на наступний етап навчання ще на місяць. Після успішної здачі всіх етапів кандидати будуть направлені для проходження служби в відділах прикордонного контролю. Якщо брати Харківський прикордонний загін, це відділ прикордонної служби Харків, які входять відділення прикордонного контролю – це Харків-пасажирське залізнодорожне сполучення, Харків-аеропорт та Харків-сортувальний.
Подібні тестування вже пройшли у Києві, Одесі та Львові. Участь у випробовуваннях беруть як цивільні особи, так і прикордонники, які вже працюють. Мають вікові обмеження від 18 до 45 років. Світлана Гіченіна, Євген Шинкаренко, агентство «Телевідіння новості». Повішення собаки, вбивство котів, викидання у підвал цуценят – це лише кілька випадків за останні місяці у Харкові жорстокого поводження з тваринами. Усі вони закінчилися трагічно для тварин смертю, але їхніх кривдників не знайшли. При тому, що за такі вчинки закон України передбачає позбавлення волі. Чому він не працює – дивіться далі. Ось ця життєрадісна тваринка, яка зараз запросто швидко бігає разом із Володимиром, має всього 3 лапки. Песика звати Діком, і у нього все могло скластися не так райдужно. Півроку тому він потрапив під трамвай, та його вдалося врятувати в службі порятунку тварин. У нього історія така, що це ночі поступив визов, йому лапу відрізав трамвай. От, він, видимо, перебігав дорогу в неположеному місці. От. Його відвезли від госпіталь, остаток лапи, ну, там культя висіла, от. Остаток лапи йому ампутували, от, і він продовжив как бы, лечення у нас. І після того, як він вилічився, тобто після того, як сформувалася вже повністю та частина лапи, которая у него осталась. Вот, в принципе, то есть приспосабливался он недолго. Ну, сейчас он в таком состоянии, что он может любой собаке на 4 лапах фору дать. До центру щотижня телефонують про випадки жорстокого поводження з тваринами. І таких, як Дік, серйозно травмованих дуже багато. Часто тваринок врятувати не вдається, а покарати злочинця неможливо. Експертиза – дороге задоволення, а правоохоронці часто взагалі не ознайомлені з відповідним законодавством. Щодо проблем в випадках доказування ступеня тяжкості, отут необхідно проводити судову ветеринарну експертизу. Наразі ці ветеринарні експертизи вони не фінансуються з бюджету. І потрібно їх внести в відповідний перелік для того, щоб вони фінансувалися. Окрім того, повинні бути спеціальні умови створені. Тому що ми тут маємо справу з трупами тварин, які десь треба тримати, поки буде проведена експертиза. Через це випадки жорстокого поводження залишаються за межами закону. От слідча розповідає, що за їх статистикою злочин щодо тварин – рідкісне явище. Хоча зоозахисники навпаки наполягають, що цих випадків стає дедалі більше. Дане преступлення, їх як було мало, так і залишилось. Согласно даної статистики, у нас в течение року зареєстровано тільки 16 уголовних производств по даній категорії дій, які 4 преступлення направлені в суд. Люди осуджені, інші преступлення знаходяться в производстві, слідство проходить далі. Основна проблема. Закон України минулого року посилив відповідальність за злочини над тваринами. Люди, що нанесли тваринам тілесні ушкодження, отруїли, покалічили чи вбили, можуть сісти за грати на термін від 3 до 8 років. Раніше за такі злодіяння можна було відбутися штрафом. Проте актуальним залишається питання, що таке особливо жорстоке поводження з тваринами і просто жорстоке поводження з тваринами. Законодавець не дає нам тлумачення. Наразі назріла необхідність розділити жорстоке поводження з тваринами і наслідки від цього поводження в залежності від ступеня тілесних ушкоджень, так як це і передбачає Кримінальний кодекс щодо людини. Це легкі тілесні ушкодження, середньої тяжкості і тяжкі тілесні ушкодження. Фахівці нагадують, що за фактом вбивства тварин на місце потрібно викликати поліцію та слідчо-оперативну групу. На місці злочину вони повинні зібрати усі докази та опитати свідків, а потім за заявою власника тварин чи інших осіб відкрити справу. Аліна Курлович, Юлія Бондарєва, агентство «Телевідіння новості». Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.